довести, що монголо-татари не повністю спалили Новгород-Сіверський, коли захопили місто у 1239 році. Таке завдання поставили перед собою ніжинські археологи, які сьогодні почали дослідження території поблизу водонапірної вежі. Про це сказав керівник експедиції Іван Кедун. 2 роки тому поряд з цим місцем археологи знайшли залишки будівель 10-12 сторіч. Цьогоріч роботи продовжують. Розкопки археологи почали тут, поряд з водонапірною вежею. Шукають залишки будівель 10-12 століття, каже керівник археологічної експедиції Іван Кедун. Вже третій рік досліджуємо. Ця ділянка була заселена з 10-го століття. Тут зберіглися об'єкти 10-го століття, 12-го століття, 14-го століття, 17-го і 18-го. Тому ми продовжуємо розпочаті раніше дослідження. От ми бачимо прошлогодній розкоп, от його край. Вот он, вот позапрошлогодний. До этого момента у нас был раскоп рядышком. Вот он, почти до самого дерева. А здесь был 10 век и 11, здесь был исключительно 12. Археологи шукають підтвердження того, що під час монголо-татарської навали початку 13 століття місто спалили не повністю. Найцікавіше буде, якщо вдасться зафіксувати монгольський період, тобто період, коли монголо-татари напали на місто Новгород-Сіверський. Ми вважаємо, що Новгород-Сіверський не було спалено, тут життя продовжувалося. Більшість істориків вважають, що прийшли монголи і спалили Україну, згідно писемних даних. На сьогодні дослідження археологічні показують певні відмінності. Насправді монголи спалили лише ті міста, які дуже сильно пручались за гарбаню. Ті, які можна було взяти, їх використовували, просто з них збирали данину, але їх не нищили. В даному випадку ми спостерігаємо знищений заміську резиденцію князя в монастирі і, можливо, дитинець, тобто де була основна фортеця. А далі люди продовжували жити і розвиватись. Розкопки триватимуть 2 тижні. Тетяна Лось, Євген Козанець. Новини на ЮА Чернігів.